Ми вітання всім, хто вже прокинувся. Далі головні новини цього часу у студії Тетяна Буть. 11 українських бійців зазнало поранень внаслідок ворожих атак на Донбасі. За минулу добу російські окупанти здійснили 70 атак. На Донецькому напрямку загарбники били з потужних великокаліберних мінометів в районі Ломакино та Широкино. З БМП бойовики обстріляли Водяне, гранатометів Авдіївку та Мар'їнку. По оборонцях Талаківки і Павлополя працювали ворожі снайпери. На Луганському напрямку під мінометний вогонь потрапили оборонці Троїцького. А біля Кримського – ворог гатив з БМП. Бойовикам так званої ЛНР затримали співробітника СБУ на лінії розмежування. Він намагався потрапити на підконтрольну Україні територію через пункт пропуску Зайцеве на Донеччині, хотів отримати український закордонний паспорт та виїхати на Близький Схід, аби стати найманцем у російському спецпідрозділі. Як з'ясували правоохоронці, затриманий воював на позиціях поблизу станиці Луганської і брав участь в обстрілах міста. З'явилися нові подробиці аварії в Кривому Розі, яка забрала життя 9 людей. В інтернеті оприлюднили відео ДТП, а також кадри з нагрудних камер патрульних, де вони спілкуються з водієм Мазди, підозрюваним у цій справі. Ця жахлива аварія стала причиною нової хвилі перевірок. По всій країні тепер обстежують маршрутні таксі. І те, що побачили інспектори, шокувало навіть їх самих. Момент зіткнення автомобіля «Мазда» з автобусом і маршруткою в Кривому Розі зафіксували кілька камер відеоспостереження. На кадрах видно – «Мазда» рухається вулицею Героїв АТО. З іншого боку до перехрестя наближається маршрутне таксі. Світлофори не працюють. З відео не зрозуміло, чи намагався хоч один водій пригальмувати на нерегульованому перехресті. Уникнути зіткнення не вдалося. Слідство вважає винуватцем трагедії Олександра Волкова, водія легковика. Оприлюднене його спілкування з патрульними за кілька хвилин після аварії. Я їхав отсюда, по Володимиру. Посмотрел, жовтий світ мігає. Ну я його не бачив. Поки що у слідства немає інших підозрюваних у ДТП, окрім Волкова. Однак, за висновками експертів, у маршрутці їхало пасажирів більше, ніж це дозволено техдокументацією. Це також порушення правил дорожнього руху. Поліція починає масову перевірку перевізників у Дніпрі. В обласному центрі переповнені маршрутки – звичне явище. Технічний стан транспорту жахає, про це кажуть самі пасажири. В автобусах на ходу відпадають двері, вибухають газові балони, водій часто їздить на підпитку. Так как за первый квартал 2018 года было зафиксировано 17 ДТП с пострадавшими по вине водителя маршрутного транспортного средства, вот, что на 10 дорожно-транспортных происшествий больше, чем за прошлый год. Кінцева зупинка кількох маршрутів у спальному районі Дніпра. З рейсу знімають ось цей мікроавтобус. На лобовому склі – тріщина. Водія штрафують на майже 700 гривень. По правилам то не правы, что это мешает. Но если бы у меня вот тут трещина была, как вот так вот, а так она мне не мешает. Вот я должен был отработать сегодня, а не только стекло это закажут, и все, мне его поменяют. Та на такі порушення пасажири навіть не звертають уваги. Кажуть, є машини і в гіршому стані. На лосманах убиті, гнилі машини, трещини на лобових стеклах, ходовая, тормоза, тормозна система. Поліцейські Дніпра вже склали понад 600 адміністративних протоколів від початку року. Нами составляется отчетность, мы передаем ее мэру, либо же его заместителям, и они уже после этого соответствующие принимают меры. С нашей стороны мы применяем санкцию к водителю на 680 гривен. За результатами перевірок цього року на двох маршрутах змінили перевізника. Олена Мандалюк, Євген Конецов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. 25 людей, більшість з яких діти, занедужили на гостру кишкову інфекцію в Києві. Діагноз – гастроентероколіт, підтвердило 22 ошпиталених. Серед ймовірних причин захворювання – зараження води через прорив на водопроводі. Трьох дітей вже виписали на стаціонарному лікуванні, залишається 19 дітей та троє дорослих. І вже стало відомо, чим отруїлися школярі у селі Вікно, що на Буковині в супі та салаті фахівці виявили кишкову паличку, а у каві з молоком – золотистий стафілокок, а у воді з криниці – теж кишкову паличку. І нагадаю, масове отруєння учнів сталося в цій школі минулого четверга. Занедужили 20 учнів та 6 педагогів. До нас вони потрапили з діагнозом гострий гастроентероколіт, невиясненої етіології, стан не є важкий,
На даний момент зроблені всі медичні заходи, які необхідні. Окремі порушення спеціалістами Держпродспоживслужби на харчоблоку було виявлено по ходу епідрозслідування. Нами було з'ясовано, що питний режим організовано в такий спосіб. Криниця поряд і вода використовується для пиття. Наразі триває лабораторне дослідження. Уже понад півмільйона українців уклали договори зі своїми сімейними лікарями. Це дані Міністерства охорони здоров'я, але на Івано-Франківщині вибрати лікаря – проблема. Чому? З'ясовували наші кореспонденти. Анна Мокан прийшла на медогляд, а ще, каже, хотіла вибрати сімейного лікаря і підписати з ним декларацію про надання послуг. Хотіла б займати свого сімейного лікаря. Це скрізь у Велета, і добре б в нашому Верховинському районі це було. Охоче обслуговуватися в сімейного лікаря щодня звертаються до реєстратури поліклініки, але поки що жодного договору не уклали. Маємо ні комп'ютерів системи цієї, не маємо, щоб все занести, все записати їх. Якщо вірити табличці на дверях, то у Верховинській поліклініці сімейних лікарів троє приймають у цьому кабінеті. Приміщення невелике, старенькі столи, умивальник і все. Ніхто нічого ще не знає, не розуміє. Ні кабінетів, ні лікарів, ні обладнання, нічого ще немає. Навчанка нема. Пацієнти звертаються, питаються, чи можна, коли можна буде, що для цього потрібно, але ще наразі ні одної декларації не вкладено. Без техніки не лише поліклініка. Жодного комп'ютера немає у всьому Верховинському районі. У нас жодна амбулаторія не має комп'ютера, який би дав змогу приєднання до системи електронного здоров'я України. Ми зверталися відповідно до районного рівня влади, до обласного про виділення коштів, а це в середньому до 120-130 тисяч гривень. У райраді переконані, забезпечити медустанови технікою зобов'язане Мінохорон здоров'я, але там усі фінансові питання переклали на місцеві органи влади. Так, ми ці кошти будемо шукати у місцевому бюджеті, але про які кошти може говорити в місцевому бюджеті, як в той же час у нас на даному етапі є нема на виплату заробітної плати. Така ж ситуація і в інших районах області. Більшість медустанов не забезпечені комп'ютерною технікою. Щоправда, в обласному департаменті охорони здоров'я пообіцяли. До кінця місяця проблему вирішать. Облрада нібито вже виділила на це майже мільйон гривень. Магда Крявя, Жан Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Генпрокурор України Юрій Луценко відвідав Брюссель. Разом із євродепутатами та представниками Єврокомісії обговорювали питання створення антикорупційного суду і боротьбу з корупцією. Генпрокурор візитував про 2 мільярди доларів, які вдалося повернути в державну скарбницю торік. Запевнив, що більшого слід очікувати після того, як в Україні запрацює антикорупційний суд. Євродепутати результати оцінили та рекомендували довести реформу антикорупційних органів до логічного завершення. Я дивлюся на цей рік більш оптимістично і вважаю, що якщо ми дамо принаймні 1000 вироків своєї компетенції, а НАБУ дасть принаймні 20 вироків своєї компетенції, Європа скаже, Україна долає корупцію. Частину території Донбасу окупувала саме Росія. Таке рішення напередодні ухвалила парламентська асамблея Ради Європи. Під час розгляду українського блоку асамблея майже одностайно підтримала дві поправки, які підтверджують, що неконтрольовані урядом частини Донецької та Луганської областей є тимчасово окупованими територіями, які контролює російська окупаційна адміністрація. Також у цій резолюції ПАРЄ вкотре засудила російську агресію проти України та порушення міжнародного гуманітарного права і принципів Ради Європи. Гігантський портрет Нельсона Мандели площею 7 тисяч квадратних метрів зв'язали у Південно-Африканській Республіці. Акція присвятила століттю від дня народження борця з апартеїдом. До процесу долучилися тисячі людей з усього світу. В одне величезне полотно поєднали різнокольорові в'язані ковдри. Пізніше їх віддадуть на благодійність. Організатори запевняють, портрет Мандели вийшов таким великим, що його видно навіть з космосу. У Лондоні на парламент-сквер серед чоловічих монументів вперше з'явився пам'ятник жінці. До сотої річниці від дня, коли британки вибороли право голосувати, там встановили статую активістки тогочасного жіночого руху Мілісент Фосет. Автором ідеї стала одна із місцевих жительок. Її обурило, що на парламент-сквер усі 11 монументів присвячені чоловікам. Згодом цю ініціативу підтримали і мерії. На цьому поки завершимо. Продовжимо інформаційний ранок середи вже о 8:00, тож побачимо.